На підставі статті 376 КПК України проголошується резолютивна частина ухвали іменем України 9 грудня 2015 року слідчий суддя Печерського районного суду міста Києва Гладун при секретарі Кулакові за участю прокурорів Сосоєва Власова Смолія, підозрюваного Поліщука, захисників підозрюваного, адвокатів Пархети Дульського Войченка, розглянувши відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Києві, було питання заступника начальника першого слідчого відділу слідчого управління прокуратури міста Києва Сидніченко про зміну запобіжного заходу підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого пунктом 12 частина 2 статті 115 КК України. Поліщуку Денису Валерійовичу 14.06.1990 року народження, уродженцю міста Києва, українцю, громадянину України, зареєстрованому за адресою міста Києва, вулиця Волкова, квартира 101, непрацюючому, раніше несудимому, неодруженому, неотриманні неповнолітніх чи непрацездатних осіб немає. Керуючись статтею 29 Конституції України, статтями 131, 132, 176-178, 181, 184, 194, 200, 202, 309 КПК України, слідчий суддя ухвалив. Було питання заступника начальника першого слідчого відділу слідчого управління прокуратури міста Києва Сидніченко про зміну запобіжного заходу підозрюваному у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого пунктом 12 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Поліщуку Денису Валерійовичу 14.06.1990 року народження задовольник. Змінити підозрюваному Поліщуку Денису Валерійовичу 14.06.1990 року народження раніше обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на домашній арешт строком на 2 місяці, заборонивши підозрюваному Поліщуку Денису Валерійовичу залишати квартиру номер 101 по вулиці Волкова, 8 в місті Києві цілодобово. Покласти на підозрюваного Поліщука Дениса Валерійовича 14.06.1990 року народження, передбачений частиною 5 статті 194 КПК України, обов'язок носити електронний засіб контролю. Визначити строк дії ухвали слідчого судді тривалістю до 9.02.2016 року. У разі необхідності цей строк може бути продовжений за попередженням прокурора в порядку статті 199 КПК України. Після закінчення строку комісії продовження були покладені відповідні обов'язки, ухвала про застосування запобіжного заходу в цій частині припиняє свої дії, обов'язки скасовуються. Роз'яснити підозрюваному Поліщуку, що відповідно до статті 181 Кримінально-процесуального кодексу України працівники органу внутрішніх справ з метою контролю за його поведінкою мають право з'являтися в житло під арештом, в якому він перебуває, вимагати надання усних чи письмових пояснень з питань, пов'язаних із виконанням покладених на нього обов'язків. Відповідно до пункту 1 частини 3 статті 202 КПК України, підозрюваний Поліщук Денис Валерійович негайно доставляється до місця свого проживання згідно з умовами обраного запобіжного заходу і звільняється з-під варти. Ухвала підлягає негайному виконанню з моменту її проголошення. Контроль за виконанням ухвали покласти на заступника начальника відділу прокуратури міста Києва Сисоєва. Ухвалу в частині застосування запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту передати для виконання органу внутрішніх справ за місцем проживання підозрюваного. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до апеляційного суду міста Києва протягом 5 днів з дня проголошення. Визначити час проголошення повного тексту ухвали 14.12.2015 року, 13 година 45 хвилин підпис. Судове засідання закінчено. Давайте. Дозвольте прошу. Слава! Слава нації! Героям Україну тричі! Слава! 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 Героям Україну тричі! Слава! І його випустили. Подождите, сейчас же, да? Да, я так поняла. Надо еще Войченко. Пусть он на вулицу? Нет. На вулицу, нет. Ми вдаємо!
вам дякую. Це ще не кінець. Колего, ви стали перед нами. Да, было. У вас уже ціла колекція. Це не є, це повне. Ну що ж, як в рекламі Кока-Кола, свято наближається. Так, ми вже давно слухаємо пана Сергія півроку. Тебе рідко, зараз перші емоції якісь, коли ти не там нарешті. Перші емоції супер, але тим не менш Андрій все одно зараз знаходиться за ґратами, тому це якби перемога в одній битві, але ще попереду дуже значний фронт роботи. Поки Андрій за ґратами. Ну, звичайно, хочеться подякувати всім присутнім, небайдужим журналістам, професійним адвокатам за громадську міцну позицію. А так взагалі дуже багато емоцій. Вже можна буде пізніше трошки зустрітися, тому що перебуваючи півроку в жахливих умовах, коли на тебе чиниться тиск, ти якби вже на свободі, але не зовсім на свободі, але тим не менш. Зараз очевидно, що громадський тиск настільки, настільки зріс, настільки вже перетнув там критичну межу, ледь навіть не до бунтів на попередніх судових засіданнях. Тому слідство, скоріш за все, просто вирішило, що їм доцільніше все-таки не винувато затриманих і ув'язнених хлопців звільнити з-під варти, ніж нагнітати подальшу агресію до всіх бік. Ми з Настею і від імені Дениса дуже б хотіли подякувати всім журналістам, всім людям, які нас завжди підтримували, хто міг бути біля нас на судах фізично, хто в мережі там Фейсбук, ВКонтакті. І завжди знаходились люди, які не знають нас, яких не знаємо ми, але вони завжди нам писали дуже теплі, щирі слова підтримки. Ви уявляєте, наскільки це для нас важливо. І коли є такі небайдужі люди, коли є люди, які не бояться висловити свої позиції і боротися проти так званого нашого зла в вигляді влади, так? Це значить, що все-таки ми можемо змінити життя наше, життя в країні на краще. І починаючи з таких маленьких перемог, далі буде ще більше і більше. Тому ми вам дуже-дуже неймовірно дякуємо. І ми вам дякуємо. Надалі буде ще, звичайно, і суди. Дякую. Ще хочеться доповнити, що нарешті тепер можна буде видавати хоч якісь покази, тому що в кінці кінців вже не буде знаходитися під вартою в цих жахливих умовах. Будемо активно співпрацювати зі слідством, оскільки ми з Андрієм не є для встановлення повної істини. Справді винні люди були покарані. І тікати ніхто нікуди не буде. Будемо активно працювати. Подамо ж тому різним. Так. Дякую ще раз всім. Так, можемо виходити. З цього моменту він знаходиться під контролем органів прокуратури, зокрема в частині необхідності виконання покладених обов'язків. А обов'язок, до речі, аж один, і то не встановлений, прибувати до слідчого. Але прибувати до слідчого – це перш за все позиція нашого довірителя Андрія Дениса Поліщука, оскільки він як прибував, так і буде туди прибувати. І знову ж таки, велика подяка на цьому етапі. Це не є перемога для захисту, це є виключно покращення роботи і умов праці з підзахисним. Але системно до цього був певний підхід. І, зокрема, завдяки заставі Олексія Тамразова, коли були отримані беззаперечні докази того, що наш підзахисний не ухиляється від слідства, і це було відповідно системно випрацьовано, ось сьогодні наслідком є те, що особа звільнена з під варти. Далі будемо Андрій. Кулачок, ми кулачок. Та сюди вважає, що в першу чергу звинувачення висував не Генпрокуратура, а саме МВС. Ну і вважаю, що це якась просто помилка. Просто помилка якась. Ви не вважаєте, що це спеціально було сподівано проти вас? Є певні думки, але на даному етапі якби не хотів повністю все відкривати, тому що це може завадити і нашій стороні захисту в плані того, щоб дійсно встановити істину.
Тим більше Андрій знаходиться під вартою, там під нього буде далі, впевнений, що буде чинитися тиск. І все одно щось буде відбуватись, тому що пам'ятаю, коли перший раз вийшов під заставу, одразу почалися обливання брудом, як персону мою, так само Андрія. Тому на даному етапі просто ще хочеться провести себе в порядок, потім будемо вже зустрічатися, спілкуватися. День у СІЗО, ну, прокидаєтесь, перевірка, щось їсте, йдете на прогулянку, вечір. Ну, в камері, в принципі, по суті, важко, тому що специфіка повітря, воно доволі таке важке, вологе, сире, і в стінах грибок, і невідомо, що там ще знаходиться. Тому при активних фізичних вправах необхідно більше дихати, вживати кислорода, і всі ці бактерії потрапляють всередину. Недобре організм. А так, звичайно, кожного дня прогулянки. Звичайно, книжку Макіавеллі читали, Хорватський прорив. Тобто, в даний час необхідно вчитися. Вам будуть браслет поставити? Так, через годину ми маємо поїхати в Дніпровський райвідділ міліції, оскільки я проживаю на лівому березі. Не буде встановлено електронний засіб контролю. Ви не повинні зломити, так? Так, тобто там цілодобовий домашній арест по адресі, де я проживаю. Ну, по суті, мою адресу всі знають, завдяки, самі знаєте кому. От. Тікати не збираюсь, як і тоді не збирався, тобто. І ви повинні будете відмічатися, де там, в слідчих органах, де там? Маю буду з'являтися за першого слідчого, прокурора, слідчого судді. Ну, в принципі, те, що робилося під час застави. Тобто на всі виклики слідчого ми приїжджали з адвокатами, намагались працювати, встановлювати істину, але ну, не виходило. На цей раз сподіваємося, що буде плідна праця, оскільки ну, і що я, що Андрій, не вбивали Олеся Бузину. І тому зацікавлені в тому, щоб встановити істину. Ну, от ці генетичні матеріали, які от, как бы, прокуратура да, все насилається, як ви думаєте, як вони ще працюють? Знаєте, спілкуючись з експертами, з людьми, які вже знаходяться за ґратами, у органів дуже багато цих способів. От, дуже багато, починаючи з підкидання, починаючи з викрадання, навіть і такі технології, коли з активістами ведеться спостереження, речі беруться завчасно там якось. От. Ви почому на вас вибрали, як ви думаєте, таку жертву? Жертву. Я думаю, це аналізую знов-таки. Оприлюднення певних даних це зараз може завадити встановлення істини в даній справі. Так що, бухаєш? Давай. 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 Дав